Пожежу на військовому полігоні Київської області вдалося локалізувати, повідомили у сухопутних військах. Напередодні в день зайнявся ліс у Дівичках на Київщині. Вогонь гасили понад 100 людей. Окрім пожежних, задіяли військових, Нацгвардію та лісників. Жителів навколишніх сіл попросили лишатися вдома. Близько 10-ї вечора вогонь вдалося майже повністю приборкати. Причина загоряння військові поки не повідомляли.